Цілий тиждень працівники комбінату з озеленення та благоустрою, більш відомого як Зеленбуд, висаджували дерева на вулицях міста. Близько 650 нових дерев поповнили зелені насадження. Вольного 49 лів ми висадили, по Хасанова ми висадили 132 акації, алея Слави ми висадили 85 берез, по вулиці Студенческої ми висадили 47 штук ясеня. Луганское шоссе, это начиная от въезда и вот до самолета, мы высадили 55 тополей. Парк 2-3 микрорайон, мы высадили кленов 35 штук. Близько 350 дерев були віддані до оздоровчих та освітніх закладів. Ці дерева-отримувачі будуть висаджувати самотужки. 33-я хрустальська школа, 32-я шахта 152-я, школа 15-я. Школа 30-я, Новопавловские школы, 7-я школа, вот строительный лицей. Они высаживают сами, да, они приносят нам письмо, подписанное службой экологии, и на этом основании мы выдаем им деревья. Они высаживают их в парках, там будут школы. Шкода казати, але з міцних молодих дерев одиниці зустрінуть весну. Вони або не приймуться, або їх зламають, а то й зовсім викопають, щоб озеленити своє подвір'я. Практично нічого не зберігається. Ламають, портять, або взагалі виривають. Весною будемо знову досаджувати. Кожен рік омолажуємо кольцо, висаджуємо по 300, по 400 роз. Там нічого не залишається, виривають моментально. І міліцію заявляли. Висадка дерев – не єдина праця, якою займаються у Зеленбуді. Спилювання дерев, обрізка з метою оновлення, газони та клумби – все це робота старанних працівників комбінату. Бо у нас свої ж в городі, ми ж все це висаджуємо, обробляємо, поливаємо. Ну, в основному у нас є свій парничок тут, ми висаджуємо, а що не вистачає, докупаємо там десь. Ну, в основному у нас такі, ми висаджуємо неприхотливе, то, що до осені цвітуть, там петунія, чорнобривці, такує сальвія. За фонтанами в місті також наглядають зеленбудівці. Майже кожен тиждень їх чистять. Очевидно, фонтани в місті деякі краснолучани сприймають як контейнери для побутового сміття. Дуже плачевно, ми насоси ворують, зривають все, що можна. Засоряють, не встигаємо вбирати. Ми кожну весну робимо капітальний ремонт, все штукатуримо, красимо їх, міняємо труби, все. Стараємося, щоб в місті хоч... Рассаду повырывают, деревья поломают, фонтаны загадят. В общем, вроде стараемся, чтобы для города красиво было, а в результате сами же мы же люди тут же это все и портим. Будемо сподіватися, що краснолучани в майбутньому змінять ставлення до рідного міста. Саджанці будуть зеленіти, на клумбах майорітимуть квіти, а у фонтанах міста буде відсутній бруд. Анна Скоробагатова, Віталій Чурбаков, новини, телекомпанія «Луч».